Вітам. Тися. Вже 6 мая. Чи? Стей оказа. Жен, чич, мамо. Здоров'я, моро. Щастя. І пана Бога тер. Всічкого найліпшого. Честь для гур тата. День на мозі хуба. Гості. Кружня ден, день Боже. І в дому тату кінне. До спатання спуститься. Па-па. Kocham cię, mamo. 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 Bon, tu en fais. Ça va? Eh bien, mieux aussi. Merci, conseil. Je n'aime jamais parler. Všechno nejlepší. Muti, ich gratuliere. Salvator felicite și la mulți ani, mama. Ne jobbe. Aici de mimi. Mică mă stă Paradens. Перейди до мамы. Bună вечер, mama. С наилучшими пожеланиями. Танда Мури.